Вітаємо вас! Ми Штутгартська хунта, футбольна команда з міста Штутгарт. З перших днів війни ми допомагаємо нашим Збройним силам, нашим волонтерам, нашим біженцям. Робимо все, щоб не стояти осторонь. Закликаємо всіх українців за кордоном, а також всіх небайдужих долучайтеся до волонтерських рухів в ваших містах. Допомагайте по мірі ваших можливостей нашим Збройним силам, біженцям і всім, хто потребує нашої допомоги. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!